Herr Präsident, die Bühne gehört Ihnen. Пан президент, сцена належить вам. Вам слово. Дуже дякую. Дуже дякую. За таку підтримку. Дякую за таку підтримку. Дякую. Це підтримка нашої держави, наших людей, від вашої прекрасної держави. Дуже вдячен за це. Дуже приємно. Вперше на вашому фестивалі. І дякую за можливість звернутися і поговорити. Шановний пане федеральний президент, вітаю вас. Шановний пане федеральний канцлер, шановні модератори і люди, шановні пані та панове, присутні і всі звичайні люди, які нас дивляться в різних країнах світу, нашого чудового світу. Вдячний за запрошення ще раз взяти участь у вашому форумі. Game Changing – це дійсно те, що можна сказати про Україну. І цілком логічно, що такий форум відбувається за нашої участі. І одразу хочу звернути вашу увагу на один факт, дуже вагомий, на мою думку. За роки, що минули, відбулось багато різних дискусій про те, яким може стати наше життя. Люди довго сперечалися про те, що варто змінити і що може змінитись, але зараз вперше за багато-багато років чи навіть десятиліть зміни говорять самі за себе. Це факт. Їх більше не потрібно шукати. Вже не до дискусій і вже не до суперечок. Кожен і кожна можуть просто побачити, що треба робити. Робити негайно. Просто погляньте на те, що відбувається. Погляньте, як легко одна держава створила для багатьох-багатьох інших загрозу, масштабну загрозу, небезпечну хвилю. Наприклад, загрозу масштабного голоду. Росія заблокувала Чорне море, це не секрет, і у неї в заручниках тепер мільйони людей, звичайних людей в Африці, Азії, в Європі. Ми всі в заручниках. Ви у неї в заручниках. Бо якщо не зняти цю загрозу голоду, якщо не розблокувати Чорне море негайно, то результатом продовольчої кризи буде таке міграційне цунамі, яке досягне і вас, хоча Австрія знаходиться все ж таки далеко від моря. Погляньте, скільки змогла зробити одна держава для розповсюдження небезпечних теорій змови, конспірології, агресивної пропаганди, про яку довіру до ЗМІ, до засобів масової інформації може бути говорити з часом, якщо Росія і надалі буде витрачати мільярди доларів щорічно на розповсюдження брехні. І ця брехня буде залишатись в інформаційному просторі навіть Євросоюзу. Погляньте, будь ласка, на кіберудари, яких зазнали і Україна, і Литва, і інші країни. Росія підтримує кіберзлочинців, у яких тільки одне завдання – знищувати безпеку. Я впевнений, що всі знаєте про те, як великі корпорації нехтують правом людей на приватність і привласнюють собі дуже багато даних про кожну людину. Але, що ви можете протиставити, коли це і навіть значно гірше робить найбільша держава у світі? Та й просто погляньте на ціни, на пальне, на газ, тощо. Що з ними відбувається? Ринки надто залежні від російських компаній, від «Газпрому», російських постачальників нафти. А отже, гаманці європейців надто залежні від того, скільки хоче з них витягнути. Знов-таки, одна держава. Одна держава не може ламати життя всіх в Європі чи навіть у всьому світі. Ця гра повинна змінитись. Скільки років говорили про те, що Європа не повинна залежати від російських енергоресурсів, і в цьому році треба встигнути це зробити, щоб
Наступна зима не стала катастрофічною. Скільки років говорили про те, що Росія витрачає нафтодолари і газоєвро проти самого ж Заходу, проти всієї спільноти демократичних країн. Вона спонсор розколів і дезінформації, антиєвропейських політичних рухів і проблем для усього континенту. Цей потік грошей, який використовується проти демократичного світу, має припинитись цьогоріч. Інакше всі у світі, хто ненавидить демократію, зрозуміє, що демократичний світ не здатний захищатись. І щодо війни. Ви знаєте, про війну кажуть, що це продовження політики іншими засобами. Якщо говорити про російську війну проти України, то це дійсно так. Це продовження давньої антиєвропейської політики Росії. І кожен російський окупант на українській землі, він це усвідомлює. Але чи усвідомлюють це дійсно всі у Європі, у Європейському Союзі? Пані та панове, український геймченджинг полягає в тому, що ми даємо шанс зробити те, що давно треба було зробити. Максимально посилити європейську єдність, позбавити Європу залежності від російських енергоресурсів, максимально підтримати вільні засоби масової інформації, які працюють за журналістськими стандартами, щоб було чим захищати правду. Правду від пропаганди, значить від брехні, конспірології і антинаукових теорій, створити дієві спільні європейські інструменти захисту від кіберзагроз. І обов'язково, це просто життєво необхідно, підкріпити міжнародне право реальним покаранням за його порушення. Очі усіх агресивних політичних рухів і режимів у світі зараз направлені на те, що робить Росія проти нас, проти України. Вони вичікують, щоб поглянути, а чим заплатять російські посадовці і військові командири за те, що вони роблять на території України. Чи зможе світ притягнути до реальної відповідальності воєнних злочинців? Якщо так, це буде міцною опорою для миру на землі в майбутньому. Якщо ж ні, якщо сотні порушених Росією договорів, конвенцій залишаться просто папірцями, то людству доведеться розбиратися ще з сотнями інших агресій. Україна дає цей шанс зробити потрібні кроки. Україна дає цей час, щоб встигнути їх зробити. Ми зобов'язані перемогти у цій війні, розв'язані Росією, щоб надії усіх нормальних людей на мирне, прогресивне майбутнє дійсно змогли реалізуватися. Чи можливо це без допомоги Австрії? Вважаю, ні. Я вдячний вашій державі за підтримку. Чи можлива наша спільна перемога без потужних санкцій, які мають посилюватись регулярно, щоб держава-терорист не встигала до них адаптуватись? Ні. І я прошу вас подвоїти активність в підготовці цих санкцій, підготовці 7-го пакету санкцій Євросоюзу. Тільки в цей час, тільки цими місяцями, тільки цьогоріч можуть бути зроблені потрібні кроки. Або гра зміниться на користь Європи, або вороги демократії, свободи повірять, що гра може змінитись на їхню користь. Ми з вами маємо встигнути. Я дякую вам за увагу. Слава Україні! Дуже дякую. Президент Зеленський, vielen Dank. Президент Зеленський, ще раз дякуємо.